Доброго дня, друзі, власне, сьогодні ви дивитесь передачу Жіночий почерк. Я ведуча Катя Краснікова, і сьогодні в нас в гостях неймовірна талановита жінка, яка досягнула успіху власне тільки завдяки своїм зусиллям. Зустрічаємо Ірина Власюк, сценарист, редактор майданчику. Ну і зараз арт-директор елітних ресторанів. Ну що ж, Іра, привіт. Привіт, ну слухай. Я така крута уявляється. Тільки що послухала, як ти мене представила це круто дуже. Звичайно круто, а круто ще твій шлях, який ти пройшла самотужки, і я знаю, що в тебе ще й зараз багато планів, але давай все по порядку. Ти сценарист і редактор на майданчиках головних реаліті шоу України. Чому я так кажу головних, тому що найрейтинговіші всі телепроекти реаліті шоу пройшли через твої руки. І от в мене таке питання: що має якими якостями має володіти редактор майданчику? Ну, найголовніше це бути психологом. Дуже хорошим психологом, тому що ти маєш відчувати свого героя. Ем, дивись, редактор Майданчику скриває будь-які мізки герою майже за перші півгодини інтерв'ю. Ти маєш відчувати свого героя настільки, що ти маєш е, наперед е, вгадати, як він буде себе поводити в тій чи іншій ситуації. А ще ти маєш його офієнно розкачувати. Знаєш, зараз я зраділа, що я в тебе беру інтерв'ю, а не ти в мене. Тому що стало справді аж страшно. Я тобі скажу, що таку річ, що ти ще маєш качати дуже сильно героя, тому що дуже часто ніби афігєний герой, та. Тобі його там всі ходять і кажуть, він просто бімба, фантастика, настільки емоційний. А він фігась і він здувся. Здувся, тому що він не витримав того графіку, шаленого, який відбувається на майданчику. А це реально дуже важко. От всі, хто хочуть іти на телебачення, вони мають розуміти, що реаліті шоу це шалений графік. Те, що ви бачите, впродовж півтори години знімається насправді мінімум тиждень, і тиждень не там по сцені, а кожного дня по 12 годин зміна. Ви собі уявляєте це навантаження? І тут одразу питання: коли редактор майданчику має робити таке з героями, так, і бути 24 години на добу з героями. У, до речі, про це поговорю. Редактор майданчику живе в, таким, в таких реаліті, наприклад, як е, одруження на осліп, холостяк, е, від пацанки до панянки і безліч інших таких важких реаліті. Редактор майданчику живе цілодобово зі своїм героєм. Угу. Тобто, ми знаходимось постійно з ними для того, щоб ми не втрачали оцю от нитку поведінки і почуттів героїв. Угу. Зараз ми з тобою повертаємося до тих. Якостей, якими повинен володіти, власне, редактор майданчику. Тому що ти сказала, що це психолог, це має бути надпотужна людина, яка має і певний досвід, вона дуже швидко аналізує все, що відбувається, і, власне, направляє туди, е, куди треба, власне, для сценарію, для шоу е, власне, героя, героя телепроекту. Як ти е, досягнула от таких е, якостей, як ти? Навчилася володіти певними м, такими секретами, калібрувати людей на те чи інше саме в кадрі, які в тебе є унікальні якості. Ну, дивись, я зараз тобі розкажу. в мене був дуже класний вчитель свого часу, і він мені сказав, що оскільки я дуже емоційна, моя зброя це мої емоції. Я своїми емоціями качаю свого героя. Я що значить качаю? От див... Ну, наприклад, те, що я казала. Герой в мене здох, да ну він все, він здувся. Він сидить такий, сидить хата на тата, наприклад, сидить в мене герой. Він же ніякий. Він розпл розповся по цьому, по цьому і він здив... Він втомився? Так, да, він перег... uh -huh. він втомився, перегорів, це для нього важко, він розтікся, і він починає вже мені скиглити в інтерв'ю. І я розумію, що я вже хочу переключити, uh -huh. а у глядачу це вже тупо не нецікаво. Uh -huh. Я сиджу, дивлюсь на нього і кажу Боже, зараз таке попалю, це просто бо... кажу: ну розумієш, я кажу: блін, то добре робить ваша дружина, що вона у вас ноги витирає. І він каже, якого? Моя дружина до мене ноги витирає. Я кажу, та, блін, ти подивись на себе. Ти кажи тюхтій, каже, ти ледь цього і нішов, тобі жодна баба не дасть. І він, коротше, на мене починає каже, хто мені? Та моя півсилака. Давай ми з тобою будемо це розурну лексику. Ні, ну я зачекаю, я цитую героя, тому що там. Знаєш, у мене шок. Ти просто почала так розмовляти. Я цитую герої. що, да, Я цитую герої, тому що вони саме так і спілкуються, а з пісні слов не викинуть. Давай будемо, знаєш, ми з тобою, умовно... В мене мене все, в мене температура вже однозначно, я вже злякалася. Ти розумієш, ем, давай ми якісь там нецензурні слова будемо добре, трошки. Добре, я, я, я зрозуміла. <твісля> ну, Він коротше він починає на мене стартувати і Да я, да я пів села перелюбив. Я ж така думаю, Афі і від нього йде вже емоція, я його зачепила. <твісля> він на мене стартує. Да я перший хлопака на селі, да в мене каже, баба, отаку от крутиться. Я така я дивлюсь, і дуже треба швидко ловити цю грань, тому <твісля> <твісля> що він зараз на тебе стартане, і це буде біда, тому що ти втратиш героя, і ти втратиш е, довіру його. <твісля> І я кажу: блін, о ти офієнний, От тепер я відчуваю, що ти мужик. Mm -hmm. І він такий я мужик. Я кажу, та тобто, ти просто шикарний. Ти умовно граєш емоціями людей, справді. Да? Яка ти? Да, не, не, не проста жінка, не непроста. Ем, я знаю, була історія в тебе, яка ну ледь не змінила твоє життя, тому що ну, могла статися ситуація, яку б. Ну, ніхто не змінив, тебе могли зґвалтувати прямо на майданчику. Так, було, так. Ти можеш про це розказати? Це було на дуже відомому проєкті, я не буду його називати. Я жила зі своїми героями в будинку, і так сталося, що це був останній випуск, знімальний крайній випуск сезону. І в мене був герой дуже непростий, але на той момент мені здавалося, що він адекватний і що він же керований. Ну, він поводився як адекватний чоловік. В нього дуже високо було лібідо і дівчина, яка з ним на той момент була, вона йому не відповідала взаємністю. І так сталося, що ми знімали вже в вересні. Ми знімали за містом. Це був дачний будинок. Навкруги нас взагалі не було жодних людей. Були тільки ми, і все. І якщо зазвичай попередні всі випуски зі мною жив наш інженер завжди, мав бути чоловік в ну, mm -hmm. будинку, крім мене. На той момент була тільки я. Цей чоловік і маленька дівчинка, в неї був зрост, наша героїня десь метр п'ятдесят шість, сорок ваги, ну, взагалі, як би складно. Тобто сталася ситуація, що ти залишилася в будинку з великим кремезним чоловіком, і всі думали, що він е, адекватний, контрольований, а, а виявилось, виявилось, що ні. Вони ну вони почали ввечері там проводити романтичний вечір. все доводилось до того, що він ну перейшло би в інтимні стосунки, але вона розпсихувалася, Вона сказала, що ти мене не маєшся купити. Вона розпсихувалася, побігла наверх, хлюкнула дверима і пішла. Там був алкоголь. Так, да, Був алкоголь. Вони пили, вони пили вино. Я відчуваю, що дуже пізно, а в мене щось відбувається. Я я заходжу, спускаюся вниз і дивлюсь, він мене викликає таксі. Викликає таксі для того, щоб поїхати з будинку. Я не маю права пускати героїв з будинку. Ми не за них відповідаємо. Я йому кажу, ти зібрався. Він каже: мені я їду, мені потрібно. Mm -hmm. Я кажу, я тебе не відпускаю, тому що я не їсти. Він розвертається до мене, а в нього зрост біля двох метрів. Розвертається до мене, хапає мене отак, от з шию, притискає мене до стінки. І е, отак, от просто так, що я отак от стою. Вже в мене мурахи по шкірі. І він мені каже: якщо я зараз не поїду, то я Він прямо сказав, що він тебе зголтує? Е, він сказав грубіше, uh -huh. тебе прямо отут. От uh -huh. Я на нього дивлюсь і розумію, що а він же не керований. Що з тобою в той момент? В тебе які емоції взагалі? були? Е, в мене, ти знаєш, в мене спрацював в мене е, режим редактора. Я на той момент, коли в мене якийсь стрес, я не лякаюсь. Я дуже швидко шукаю вихід. І я йому кажу: кажу: ну, звісно, ти можеш це зробити, але ти не забуваєш, що ти в будинку, де купа камер. Вони йдуть напряму е, на канал. В ну, тебе взагал... прямий ефір. Ну, звісно, що я брехала, тому що uh -huh. на той момент камери всі були розряджені, ніхто б нічого не дізнався, але він про це не знав. Тобто ти розуміла про те, що ця я ситуація бліфую. може статися. Так, да, я бліфувала. Я почала бліфувати. З кам'яним лицем я йому сказала: ну ти, якщо ти хочеш такий піар, ти ти не відмиєшся, тобі буде жопа, чувак. Uh -huh. І цей, вибачте, трах поставить кінець всій твоїй кар'єрі. Не тільки кар'єрі, за це можна Сісти. і засудженим ну, бути. Ну, і не можна, а взагалі, да, він би якби було. він тебе зґвалтував, він би сів би, е, в'їзницю, але якщо не про нього, а про тебе. Чи в той момент ти зрозуміла, що телебачення це дуже, дуже жорстка машина, тому що. Стається інколи стаються невиправні речі. Що ти тоді це розуміла взагалі? На той момент я е, ти знаєш, я тобі скажу таку річ, на той момент єдине про що я розуміла, це про те, що я можу запакопорити випуск. От серйозно, от в той момент в мене була тільки така ідея. Я навіть це не вже злякалась. Це про Проф деформація так. такого рівня, що ти е, поставила своє життя на друге місце, фактично. Так, ну але після того, коли. Ситуацію, ну ти його налякала? Так але дивіться, я його налякала, але я розуміла, що він має поїхати, тому що буде в нам кранти всім. І я угу. йому кажу: якщо ти мені даєш слово. Поїхати і угу. повернутися до восьмого години ранку, коли повертається знімальна угу. група, бо в нас вже був фінал. Я кажу, я тебе відпускаю. Він мені сказав, що да він, ну, поїхав, але ти його відпустила за, заради того, щоб власне врятувати своє життя і життя героїні, тому що більше нікого на майданчику Взагалі фактично не було. Не було. Так то бо якби він щось захотів е, і не стримався, він би це зробив так. Так? Саме, так, ну, саме так би і було. І ні я, ні вона, нічого. Що би з тобою не було. після того відбувалося? Це, це було вночі, якщо я не Так, помиляюсь, це було так. вночі. Він поїхав, я ніч не спала. На той момент, коли він поїхав, він, до речі, забрав ключі, поставив дом на охорону, а там все знімальна техніка. Ну, абсолютно все. Ну, от реально. Він поїхав геть. І все, людина зникла, вона не бере слухалку, нічого. От а, і ще він мені сказав: я пам'ятаю, каже: я викликав повію, таку, як ти, руду. Дрібну, і дрібну. От, і я взагалі така стояла, ну, це, це інше. В мене, знаєш, таке повне враження, що дівчата, які зараз нас подивляться, багато х... з них, хто перехоче працювати, якщо вони не мріяли про телебачення, у цей момент вони зрозуміють, ну, які бувають взагалі ситуації, і наскільки е багато треба взагалі мати досвіду і Щоб сили. Щоб розрулювати ось такі ситуації, як сталося в твоєму житті. Я тобі скажу, що на мене на, в такому спокійному проєкті, як себе буде добре, на мене герой кидався з ножем. Була навіть така ситуація. Але ми повернемось отуди, от де ми вийшли, він поїхав, він повернувся. До восьмої години я не спала взагалі, він повертається. Тут тобто ти відпрацювала дві зміни, чи зміну там умовно, так? І ти вже не могла заснути після цієї ситуації ні, взагалі? Ні, ні, я просто потім він прийшов, відімкнув двері, за ним приїхала знімальна група. Потім прокинулась моя дівчинка-героїня, яка навіть не помітила, що він поїхав з будинку, і я їй mm -hmm. так і не сказала. Я передзвонила керівництву і мені сказали, що це що. Ні, не буду говорити. Ну, коротко, це Ми не дали ход цій справі. Все було досконало. Ми казку зняли для людей. Фінал був прекрасний. Ніхто, по факту, це ексклюзив. До цього я ніколи і нікому. Не розповідала цю історію. Тому я не хочу говорити, про який проект я це зараз говорю. Uh -huh. Я не хочу говорити про яку пару я це говорю. Але людина, яка це бачить, я думаю, що вона дізнається. Ми, ми зробили вигляд, що а, Він зробив вигляд, що він напився і не пам'ятає. А я зробила вигляд, що я нічого. Типу, не, не знаю. Ми попустили цю ситуацію, ми довели, відзняли фінал, і я скажу, що це була одна з найрейтинговіших випусків. Але вона могла коштувати твого життя. І не тільки життя, так. а й і цінностей, і, і, і взагалі твого фізичного стану. А, а от ти знаєш, після от цієї історії, ну, по-перше, вона мене дуже вразила, і е, я коли вперше почула цю історію, е, ну, в мене просто був шок. Я просто не могла говорити, мабуть, декілька годин, тому що я просто це все переживала. І я розумію, що для того, щоб оце те, що відбулося з тобою, пережити і спокійно йти далі, щось. До цього трапилось в житті. Тобто ти вже або з такою подібною ситуацією десь колись е, стикалася, або в тебе певне виховання, були якісь рамки, е, або ну, щось було в твоєму вихованні, що ти така сильна. Ти можеш нам трошки розповісти про своє дитинство, і зокрема, про знайомство з президентом Російської Федерації? Нинішнім. Нинішнім. Вічним. Як так сталося, що ти знайома з Володимиром Путіним? Ой, це дуже цікава насправді історія. Я не зростала в Україні, до речі, я зростала в Європі і маленька ремарка. Я ніколи не вчила українську мову. Я вивчила її буквально за е, два роки перед тим, як я вирішила поступати в Карпетка Карго, от е, ну не це так. Я відійшла трошки. Е, дивіться, я зросла я народилась в родині представника торгівельного представництва е, посольства Радянського Союзу угу. в інших країнах. Мій тато був співробітником терпрества при консульстві радянського союзу. Угу. Е, більшість часу я жила. В Європі, в частності в Німеччині, ГДР, тому що була ФРГ, Західна Германія і східна ГДР. ГДР це була соціалістична, ФРГ була Західна. Скільки років ти прожила там? О, Який проміжок часу ну довго стається з п'яти років до тринадцяти, десь десь так. Да, ми, ми довго прожили. Ну тато насправді дуже багато подорожував. Він мене навіть будував в Алжирі завод Алжира. Там Алжир всі соцреспубліки. Все, ну все ми були. Але найбільш ну в яскраві спогади в мене саме про Німеччину. Але щоб ви розуміли, як живуть діти представників дипконсульства е, або торгівельної палати, тому що ми відносились до дипконсульства. Це, це дій, що був радянський союз. Так, Радянський Союз це були безумні межі. Ми не жили на території е, посольства, як жили дипломати. Ми жили як представники торгівельного представництва в місті, в місті е, в, на Хоше Мінстраси. В центрі Берліна, і тому ми, в принципі, мали доступ. Ми, ми могли спілкуватися з місцевими, але в нас була заборона дуже жорстка на спілкування з ними з місцевим населенням. Так, з німцями, з німцями, з поляками, з іншими ценами постійно дивились діти і за дітьми навіть за дітьми особливо. Я скажу таку річ, що за неправильну поведінку дітей родина могла бути депортована. З країни протягом 24 діб. Просто годин. Ой, не діб, перепрошую годин. Годин, годин. протягом протягом доби. Просто 24 години години. Що прийшло? мала зробити дитина, щоб її батьків депортували, не дивлячись на контракти, домовленості. А, ну і це я тобі скажу більше Що? не тільки депортувати, а ця родина ставала невиїзною. Всі, е, всі листівки, всі листи перевірялися, Все, вся переписка перевірялася. Все абсолютно було під наглядом. Ми не мали права спілкуватися з іншими. Це все слідкували за цим. Дуже жорстко за цим всім слідкували. Ми ходили отакі, як роботи-вертери. Ну і е, до речі, про Путіна. На той момент це був 86-й рік. Е, сірим кардиналом був саме Вовочка Путін. Він був на той, в нього була невисока посада, але його боялись всі, тому що від нього. Залежала депортація, і навіть ось була як. ось да і от, от саме він КГБ Яка в нього була посада? А я не пам'ятаю його посаду. Він був КГБшнік. КГБшнік, який перевіряв якраз всі ці листи, який вирішував, чи чи депортувати цю людину, чи варто її залишити? Його боялися навіть консули. От серйозно. Я навіть зараз пам'ятаю, у в нього була дружина і декілька пікінесів, які дуже мерзенно хропіли і пікінеси. Да, на той Пікінеси? Момент... У них собаки були. Так, да, uh -huh. да. У нього була донька, яка навчалася зі мною в школі. Школа при посольстві вона була дуже невеличка, там були маленькі класи, і ми відповідно, всі одне одного знали. От, і вони, В них був доступ на Західну Германію, і в неї завжди були круті іграшки. Угу. Вона прийшла до нас з Барбі. На той момент ми ще Барбі не мали. І всі ж побігли до неї, там, Ай ось, можна подивитися. І я ж теж побігла, і вона каже: А чого це я буду показувати свою куклу, какую-то хахлушки. Тобто дитина, скільки їй умовно було років, що вона так сказала? А Це, здається, був чи перший, чи другий клас. Ви розумієте, що і так в неї це було нормально: а брек, хахлушка, чурка. Это было нормально в її разговоре. Ви розумієте, що це. Ну не дитинство, так? Ні, це просто нормальне спілкування видно в родині. Угу. Є русские і є остальные. Є хохлушка, почему я должна давать повинні давати свою куклу хахлушки, є тюрки або бреки. Оце велике родство в нього було завжди. І я скажу, що їх. Ненавиділи ніхто, вони майже ні з ким не спілкувались. Не, ну, вони ходили постійно окремо, в них майже не було друзів. Це була така, знаєте, сіра мерзенна криса, коли моя мама дізналась, хто став, е, коли він тільки став президентом Росії, вона так плювалась, вона казала: блін, оця мерзенна, каже, сіра миша виповзла отак високо. Давай повернемось до ситуації. Твого дитинства А, про межі. От про ці межі, тому що от ти зараз розповідаєш ту історію, яка власне вплинула на твоє світобачення і на твою потужність. Тому що в дитинстві жити в жорстких рамках творчій людині однозначно важко, і однозначно цей творчий потенціал хотів вилізти наружу. Ну, ти дивись, ти либо назовні, щоб, да. щоб проявити себе. Ну, ти або ламаєшся, або ти йдеш проти системи. Тобто, наразі я думаю, що я така не заради не за допомогою батьків, а через батьків. Тому що в мене навпаки, коли ми повернулись, мені так зірвало дах, тому що якщо дуже довго дитину тримати у таких, от, у таких от, ем, їжових рукавицях. Вона зірветься, вона зірветься її так прорве. Ви коли повернулись? Ви не уявляєте, що я робила. Я до 13 років ти жила в дуже жорстких ну, так, рамках, і ти не могла ні вліво, ні вправо себе проявляти. Фактично, так. це не в'язниця, але це дуже жорсткі вот. а, рамки, які були в твоєму житті до 13 років. Я майже ні з ким не спілкувалась, Я дуже багато читала. Але ну, єдине, що плюс в тому всьому по-перше, в мене була дуже потужна освітня база, тому що нас готували як для подальшої дипломатичної кар'єри. Я коли повернулася в Україну, моє. База була на два роки випереджала звичайну шкільну базу. Тобто, я була дуже сильно, дуже сильно підкована. По-друге, через те, що ми майже ні з ким не спілкувалися, я дуже багато перечитала. Щоб ви розуміли, я в дев'ять років перечитала всього Жуля Верна. В дев'ять років. Всім я вже читала Вальтера Скотта. Тобто, у вас. Фактично в тих умовах готували як універсальних так. Е солдатів, тобто дітей виховували як солдатів для того, щоб далі е вийшли Почти по цій кар'єрі сильних, для того, щоб ми е несли, ну, щоб ми могли підтримати будь-яку е бесіду. Щоб ми були сильні, щоб ми ну ми були обличчям. Ми, ми не могли бути е, безграмотні, Ми мали бути е, обличчям і показувати, який афієно сильний радянський союз. Отак от, от, але дивись, я коли повернулась сюди, ось мені... два про це. Так мене так зірвало. Ви собі не уявляєте, Дівчині... батьки відмовились вже тоді від контракту. Вони змінили професію. Ми, повер... ми повер... Чи... Ні, дивись, чи... як ми повернулись, тому що розвал радянського союзу, розвал спочатку Німеччини, коли стіна бахнула, полізна потім... стіна, так залізний занавес, цей залізна стіна не стіна, а боже ворота Брандербузькі mm -hmm. і німецька стіна, вона була зруйнована. До речі, в мене школа знаходилася саме проти Брандербурських ворот. Вона була єдина на ФРГ і ГДР, і кожного ранку діти, які були в німпресспреддіти представників ФРГ, проїжджали з однієї країни в іншу. ви собі. Ми бачили цей автобус, який переїжджає кордон через Брандербурські ворота і їхав до нас, віз дітей з консулів і дипмісії, саме ФРГ. Ну, от, але не про те. Ми повернулись, тому що Повернулися в Україну. В Україну ми повернули... Київ чи в інше якісь міста повернулись в місто Кам'янець-Подільський, звідки з родом мої батьки, і тата тато став керівником цеху на заводі Електроприлад, тому що він мене один з най, на той момент був з найсильніших інженерів радянського союзу, тому що представників торпогівельного представництва саме були ті, хто були елітою в своєму напрямку. Ми повернулись, рамки ці спали, я вже не, мог, я вже не мусила так сильно триматися. От, знаєте, як я виглядала? Мама намагалася мене затягнути. У мене були от такі окуляри, у мене дуже поганий зір. От з такими лінзами, от от я зараз покажу, от, от такі, просто я як сова. Мама мене зали, зализувала страшне. Я була як миша. Чому так робила мама? Як потім вона мені сказала, ти була. Ти, ти, була дуже, ти була очень хорошенькая, і я боялася, що ти дуже рано почнеш е, пользуватися популярністю мужчин. <свісно> От, і е, мене, зірвало, мене зірвало. Ніякі перестороги мами. Що б вона з тобою не робила, красу не сховаєш. Так? моя, Якби ти бачила, на що я себе перетворила. Перше, що я зробила, коли мені мама заборонила розпускати волосся, я психанула, взяла косу і відрізала її в косі, от так от. Потім пішла в перекарню і мені вибрали от, от півголови. В мене було бобкаре з вибритим волосся повністю. У мене були такі ковані берци з кованими носками, шкіряні шорти, шкіряна така корсет, якісь неймовірні кричуги, шипи. Все я слухала дуже важкі метал От такі тобто рані. протест почався. Ой, там був такий Хотіли – Ма... О, там було таке. Я ж я ще й малюю, я протестувала по повній програмі. Я ходила на заборах вночі... малювала? Ні. Я мал... Не повіриш на кладовищах. я ходила малювати. У да, мене була ціла серія малюнків на кладовищах. Мені дуже подобається. Ну, блін, мене так довго тримали, що мене у всі тяжкі просто понесло. Так е ти мене ти шок, я цього не знала. Я навіть не могла уявити, що таке в твоєму житті колись було. А? Але я знаю цю історію, що в 20 років ти власне е за свої кошти відкрила свій перший бізнес. Так, 20 років. 20. Після твоїх малюнків на кладовищі, після того, що ти робила шаленого. Я навіть боюся далі розпитувати, тому що там дуже багато всього шаленого. В 20 років на свої власні кошти, як відкрити бізнес? Перший магазин 20 років було дуже важко. Дивись, і не в місті Кам'янець-Подільську, а в Києві. Ти ще й втікла з дому? Ні, я вийшла заміж вперше, Ми переїхали з чоловіком сюди в Київ, і так сталося, що е, я почала працювати на М1, але воно на той момент взагалі не приносило грошей. м – це музичний канал, який досі існує. До речі. Так, так, так. Це моя перша робота. Я працювала на М1, на М1 і ще я працювала для журнал, для журналу Молоко Екстрім. Я для них, для них робила казки для дорослих. Писала. Нариси такі, і ще я для них малювала е, такі крейзі комікси. Uh -huh. От, але воно було дуже енергозатратне по, по грошам ноль. І я захотіла… взагалі безкоштовно працювала. Ні, ні, ні. Мало просто дуже. дуже мало. Дуже мало, Це було на той на ті часи. А на... всі ж думають, що на телебаченні скрізь е, все, що стосується телебачення, що це шалені кошти. А я скажу, ще таку річ, що на ті часи зараз ще можна якось витягнути. Ну, я якось ж витягувала. Так. От, а на ті часи це була робота для тих, хто, в кого були або батьки забезпечені, так. або ну, от папіки були. Або чоловіки забезпечені. От, угу. так. В а... тебе такого чоловіка не було. Твій Ні. чоловік був простий, я так розумію. У мене чоловік був. Він був з Кам'янця-Подільська, він теж приїхав, він відкрив тут так само свій бізнес перший. Але на той момент я ж така вся вихована батьками, я ж дуже самостійна, ніхто мені не допомагає. І по факту я все відкривала за власні кошти, мені чоловік не допоміг взагалі майже ні в чому. Жодною копійкою? Ні. Я, я, ну, Щоб ви розуміли, я в нього речі, в нього був джинсовий магазин, я в нього купувала речі по собівартості. Клас. Ні, фігня. Це, це, це сильні жінки. Це була це твоя позиція. Жінки. Це була... Дурні, однозначно, але ми такі є сильні. Це була твоя позиція купувати речі по повній ціні, а не по собівартості. Чи він, Ні, я по, це собі він, по собі вартість. Да, але дивись, але він... ти купувала за, за власні гроші. Да. Чому так? Я, мені, чомусь, мені чомусь здавалось, що е, в нас має бути. Окремі окремі бюджети. Я от собі, знаєш, я була така зрівноправ'я, така дурочка. Зараз я вже так не роблю. Ну чесно, дівчатка, оце дурня, не надо. О, сер, ну, Серйозно. От мені просто було 20 років, тому я можу собі Тобто, ти така ще була е, максималістка, так, так. так, Я, я максималіст... хочу масі сама досягнути сама, своїми так. силами. Таке, знаєш, на амбразуру. Я скажу більше, я пам'ятаю, як я це все відкривала. Мені чоловік, ми я вже вклала, купила, сама знайшла людей, з якими я буду працювати. Я привезла товари, і ми дуже довго чекали. Я все це відкривала. речі, Що це був за магазин? Магазин езотерики. феншу і подарунки. Ох ти, так, так. Такого в Києві не було на ті часи. Дуже мало на ті часи було. Ну дуже дуже мало. І в мене була дівчинка, яка унікально привозила для Кам'янця-Подільського. Це все. А в нас за кордону, так да, та, з Польщі. І я вже з нею, я, я від неї привозила. У мене були подарунки, яких не було ніде майже в Києві. Ось і розкажу зараз історію, як взагалі жилося. Напевно, що і зараз живеться дівчаткам, які ведуть і починають свій бізнес в Україні. Uh -huh. Якщо ви думаєте, що це все так красиво, тобі просто дають гроші, а ти така вся приїжджаєш, забираєш касу і їдеш геть, а там типу, і ішачуть ну... ні в когось є і так. Ні, це є, знаєш, як... комусь <с? <с?> в когось є така історія. Ну, але не в тебе і не в тих жінок, які самостійно досягають успіху. Це є, знаєш, коли, коли я взяла у папи з мами деньги, а відкрила собі магазин, вот. а потім деньги закінчились. І що ти зробила, а я прийшла к мамі з папою, і ще взяла дінник, а потом і а потом і Вот. але давайте е, говорити про Ну, таких, таких історій багато, як ти зараз розповідаєш? Реально, таких дівчат багато. Є інша сторона медалі люди, які досягають е, успіху власними зусиллями, вони за це платять певну ціну. Що довелося пройти тобі, щоб потім. Ти, здається, ще відкривала магазин. Це був не єдиний, мене так? було П'ять, і я скажу, що мен... чим я заплатила за свій бізнес. У мене абсолютно повністю зірвана спина. У мене живого місця на спині нема, тому що я таскала. Дуже важкі речі на той момент я важила 47 кілограмів. Я піднімала ящики вагою 33 кілограма. Я пам'ятаю, як на новий рік я цього тяг... не було, грузчики всі були зайняті, а мені треба було довести величезний ящик вагою 33 кілограма до автобуса. Це було 7 кілометр 7 кілометр одеський ринок. цей оптовий вночі, а це ніч. Ніч і я тягну цей величезний ящик, який мені ніхто не допомагає. Холодно, дуже слизько. Я тягну оцей ящик перед собою. Я на секундочку, 47 кг. кілограм. Я підскальзуюсь, і я падаю на спину і закриваю цим ящиком. Я лежу, пам'ятаю, і я так плачу під тим ящиком, бо мені так боляче. І підходить якийсь дядько, він заглядає під той ящик, дивиться, а під ним щось лежить. І бачу, що це щось це, це дівчина мала. А я ж я просто щоб ви розуміли, до тридцятки була настільки виглядала настільки дитиною, що мене не пускали в клуб без паспорту. От, ну, а, а коли мені було 20, думала, що це за дитина тягне той ящик. І ти, і ти це робила сама вночі? Так, да, вночі. А де чоловік, вибачте, був? Дома. Ну, я ж сама дура. жила Була дівчинка, дура, сама виновата. Оце от про мене було. От. Тобто, чоловік тобі не допомагав. Ні. Це все той же, як коли ти перший бізнес відкривала, це все він був, так? Коли так. в кого ти купляла речі. А не отримала так. просто так. Ну, дуже часто він навіть не зустрічав мене. Ну, і ми, якщо на, перші, на початку він ще якось мене зустрічав з автобусу, то потім е, я вже самостійно це все робила. І це, до речі, була одна з тих варіантів, чому ми розійшлися. Тому що я зрозуміла, що я ніби заміж, заміжня, але по факту в мене чоловіка немає. От. Е, спину, я пам'ятаю, я дуже тоді перенавантажила, а ще в мене був. Було... Ну, я хочу пронести до тієї ситуації, що ти впала з цим надзвичайно важким ящиком з товаром, який важив майже так, як і ти. І до тебе підійшов якийсь чоловік. Да. Що Він. там ще далі було? Він подивився під ящик, побачив, що там дитина під тим ящиком лежить. Він мені, мені як зараз кажу: каже, дитина, за що там робиш? А я кажу, лежу. Він каже, тобі допомогти. Я кажу, ну мені кажу, буде дуже важко на спині доповзти до цього. Він, він, він мене підняв, він підняв той ящик, він доніс мені той ящик до автобусу, погрузив. Він мене запитав, що в мене ще є. У мене було ще три ящики. Які. Він, я пам'ятаю, він мене послів, сказав сиди маком, взяв інших мужиків, приніс мені мої ящики і сказав мені, що якщо ще раз побачиш, мене він там пропрацює. І отак, от, що я щось тягну. То він мені руки повидьоргує, оце було сказано. От, але... але умовно є сильні чоловіки в цьому житті. Так. І в ситуації, коли було дуже-дуже важко, і ти була сама, з'явився такий я... янголохоронець, який все-таки протягнув тобі руку допомоги, і який допоміг тобі з цими ящиками. Після цього що сталося в твоєму житті? Ой, ну я тобі скажу ще тоді: він, він, коли побачив, що в мене каблучка на, на руці, він мені каже: а де... Одек, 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 каже, Оте", ну, а де каже, отець, ну, не можна uh -huh. да? але він дуже так сказав, яке тобі оце от на пальці надягнула, Я кажу вдома, uh -huh. багато він чого мені розповів. <світ> ти в, то, в той день вирішила, що треба розлучатися, а чи пізніше? Ні, зачекайте, у мене щось. Було? От, дивись, я дуже довго, е, я дуже багато можу пробачити, але просто, знаєш, є такі речі, коли ти. Воно тягнеться, ти стаєш через деякий час, байдужою абсолютно. І я потрошку почала вистигати до того. Дуже багато було після того. Я пам'ятаю ще один новий рік, коли я біжу, в мен... а я все повністю вклала в товар, і так сталося, що я... в мене витягнули гроші, і в мене не було грошей на таксі. і Я на маршрутці. Їду з величезними пакетами, так само з товаром, які більше ніж я. Отак, от, от я боком залазила в маршрутку. в мене зупиняється маршрутка, я з неї виходжу, і а мені треба було пересісти на іншу маршрутку. Я зрозуміла, що в мене немає грошей на те, щоб сісти на іншу маршрутку. Я далі чотири квартала мала ці важкезні пакети нести до магазину свого, я їх несу. Несу теж слизько зима, я тягну, я підскальзуюсь, і я падаю падаю на костяшки отут. -от. У мене немає жодної костяшки. У мене просто в хлам розбиті. Я падаю, і воно все на двох руках, воно все в мене розбито, вибито повністю. У мене тече кров. Я піднімаюся, я беру далі ці пакети, я йду з ними. У мене кров тече по пальцям на ці сувеніри, воно все просто заюшує мені. це, це все. Я дотягую їх туди, і я пам'ятаю, як я там швидко якось перетягнула, перев'язала ці пальці. І ми сиділи з, моєї, з моїм продавцем, відмивали від моєї. Крові, мій товар для того, щоб його виставити і продати. І до речі, я з'єднаєте за що я на той момент лише переживала? Я переживала, щоб ми його відмили, і я його змогла продати, щоб я не запсувала товар. Ви собі уявляєте цю профдеформацію? деформацію? Дитино, в тебе бляха, муха, руки вибиті повністю. В тебе жодної костяшки немає. А ти переживаєш через якусь таку фігню. Ти переживала, тому що м, тобі треба продати товар і повернути Бо, гроші. гроші? Так, так. Ну я ж на той момент жила повністю за цей. Мені треба було гнати, мені треба було, У мене були плани, я мала відкривати інший магазин. Я розуміла, що з одним ти не будеш на плаву. Е, мені потрібно було оплачувати квартиру, там безліч все. Я ж одна, розумієш? В мене більше грошей ні від кого не було. Мені потрібно було е, заробляти гроші на життя. А чоловік, ну от що чоловік знову ж таки? Я Знову повертаюся до цієї теми. Ти повертаєшся додому, розбиті руки. Що говорить чоловік тобі? Ти сильна ти можеш, да? давай І він просто подивився сказав: треба було краще перев'язати, бо ти трошки неправильно зробила. Uh -huh. У мене було таке, як я після Нового року, я пам'ятаю, я завжди їздила з дуже великими касами. Новорічні каси, це я пам'ятаю, я їхала з, від, з касою з трьома магазинами. З трьох магазинів одинадцята вечора я їду, їду додому. в мене каса з трьох магазинів, а тоді це було ну біля п'яти тисяч доларів. Мені здається, було просто в кишені. І я везла продукти на новорічний стіл. Ірина Миколаївна везла продукти бляха-муха mm. на новорічний стіл. Як завжди сама. Так, я ну і. Я не знаю чому, але він, ну, він мене просто чекав, і людина мене не вийшла зустрічати. Дома в теплі, правда? Так, я. я... будь перед телевізором. Це я не знаю. До чого я веду? я з цими речами підходила до. Я ми тоді жили на Троєщині, я підійшла, пам'ятаю, до дверей, до порадного. От. І так сталося, що я замешкалась біля дверей, почала шукати ключі. А хлопці, які вже там хильнули, вони вилітали на вулицю, і вони з ноги відкрили броньовані двері парадного. І вони отак от припечатали мені обличчя. У мене тут дуже великий шрам в мене було вибите зуб, і мене просто знесло тою штукою від дверей. От, я впала, я втратила свідомість, мене заюшило кров'якою, я там так і залишилась лежати. Я так розумію, що вони злякались і втікли. Я не знаю, скільки я там лежала. Це траєщини. Ну, напевно, що от люди, які йшли, ніхто не підійшов. Вони думали, що я буха чи ще. Ну, ніхто не підійшов. Ти прямо на вулиці лежала? На вулиці під парадом я лежала з розбитою обличчям, з, з пакетами, з усім ці мандарини розлетілися. Добре, що гроші не розлетіли. В новорічну, перед новорічною ніч? Так, так. Ось в мене просто знаєш, от е, мій стан в мене вже тіло береться судорогами. бачиш, як я... я вже до цього спокійно ставлюсь, тому що час прийшов, і я я ну якби це було напевно, що от скільки ще тобі треба було ситуацій в житті, щоб зрозуміти, що поруч повинен бути надійний чоловік, який буде тобі допомагати? Мені було потрібно ще майже сім років мої після віде. от тієї ситуації ще. Так. Так, ні, е, я пішла від чоловіка десь вже через півроку після цієї історії. Від, від цього. Да, від цього, тому що там була ще дуже серйозна ситуація. Ну, я б не, не дуже хотіла про неї говорити. Він не Ні, не хочу я про це говорити. Я думаю, що цих от варіантів достатньо, тому що я дуже сильно пам'ятаю, коли я встав... Тобто, через оці всі три перша ситуація, падіння, Захливіше. фізичний біль, другий, третій. Я так розумію, що було ще щось жахливіше, Багато і щось. тільки тоді. Да, відрізало. Тільки тоді вже, от таке кохання палке, жіноче, що ти здатна прощати все. Ну дивись, я... Я навіть ти знаєш, я навіть його не вин... ну, я не бачила в цьому чогось дуже. У мене якось було таке відчуття, що ну це нічого Я, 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 не, я навіть не знаю. Я може, тому що я не дуже звикла до того, щоб за мене, за мене заступалася, тому що такі давай повертаємося в моє дитинство. У нас були такі жорсткі рамки, що все, що ми робили, якщо а, а, мені казали, що якщо я приходила і я втрапляла в якусь халепу, мені завжди казали, що це ти винна. Ти, ти не мала довести до такої ситуації. От в мене така є установка моя, що всьому, що зі мною трапляється, винна я, тому що я мала передбачити і не і, і передбачити цю ситуацію і зробити так, щоб її не було. І це от ця історія почалася, виходить, що з дитинства. Ці жорсткі рамки, твоє виховання, повна відповідальність тільки на тобі. З однієї сторони дали тобі можливість стати успішною бізнес-леді, успішним сценаристом, редактором, майданчиком, успішним арт-директором, але з іншої сторони, сильна, успішна, красива, усміхнена, плаче дома в подушку, тому що її просто не підтримують. І про це ніхто не знає. Ну, Фактично, да. те, що ти розповідаєш, ти розповідаєш вперше на телебаченні і взагалі. Ну, я, ну, ти розумієш, я іноді навіть не віддаю собі е, я навіть ну, в мене навіть немає розуміння, що воно може бути не так, якщо чесно. У мене просто установка така, що якщо щось зі мною сталося, я сама винна, тому що я накосячила. От я ну, так, тоді я пам'ятаю, я піднялась, в мене вже навіть кров засохла на той момент. От, я так розумію, що довгенько там лежала. В мене було розбито отак. От повністю в мене шрам досі тут є. і До речі, того в мене yes. асіметрія, дуже обличчя, яка зараз видно, тому що мені защемило тут нерв, і в мене одне око трохи менше, ніж друге, тому що ну, неприємно. Мені вибило зуб, це була ще новорічна річ. Ми не могли викликати ні лікарів, нічого. Я сиділа в новорічну річ і ще три три дні. У мене так нервів висіла від вибитого зубу. Мені було дуже боляче. Ось, і я сиділа і я думала про те, що блін, а якби хтось ще забрав мою касу. От. Але Бог милував, ну, принаймні, гроші виходить з тобою залишилися, не вкрали. Ні, то люди думали, що ну, якась бомжиха набухалась, лягла, впала. Ну, Люди проходять. зараз, е ти розумієш, що ця ціна твого бізнесу, ціна того, що ти. Домагаєшся все своїми силами, от настільки вона могла тобі коштувати взагалі твого життя, не тільки здоров'я, а твого життя. Ем, мабуть, ну якби ти робила висновок, який би ти зробила взагалі висновок і підказку дівчатам, дівчатам, які самостійно хочуть чогось досягати? Дівчатка, дивіться, я вас дуже прошу: не беріть на себе більше, ніж ви можете винести. Це найголовніше. Якщо біля вас є чоловік, ви маєте бути дівчинкою. Дозволяйте йому брати на себе відповідальність за вас. Тому що круто бути сильною дівчинкою, але ми таким чином можна сказати, відрощуємо собі залізні яйця. Блін, ми перестаємо бути дівчатами. Ну це дуже класно. Ти можеш бути сильною, класною, яскравою. Але в тебе має бути чоловік, в якому, коли в тебе проблема і ти не вирулюєш, яку треба фізично підтягнути, ти в тебе має бути плече, до якого ти приходиш і скажеш, будь ласка, допоможи мені. Ні, ніфіга. воно буде не так. Він має просто підійти до тебе і сказати: Люба, тобі допомогти. І в такому варіанті ні в якому в випадку не кажи, я сама кажи. Дякую, Любий, допоможи мені, будь ласка. Скажи мені. Потребую. От те, що ти зараз сказала, цей меседж надзвичайно правильний меседж взагалі для жінок. Я, коли ти зрозуміла нарешті? Ще так треба говорити. От в якому років. В віці? В 30, 30 років. років я вийшла заміж друге в 30 років і народила дитину в 30 років. І в 30 років я змінила повністю свою е свою діяльність. Я продала магазини, е поступила повторно на другу освіту в Карпенка Карго і повернула журналістику. І в 30 років я стала працювати на телебаченні знову. Я повернулася на телебачення. Чи можу тобі е, так е, сформулювати, що е, коли в тебе з'явився нормальний чоловік? Тому що ким був перший, ми вже всі зрозуміли, і без моїх висновків. так? І він був класний, але. Ну, Хороший диви... парень — не професія, є така, знаєш, фраза. Ой, Господи, знаєш, я казала одна моя героїня, Діджей Мадонна, в, в общем, парень неплохой, то коситься і глухой. <рес> Правда, бачиш, я вже просто, в мене вже і сльози на очах. От Коли ти це все розповідаєш, знаєш, в мене серце крається. тому що ти така тендітна, ти така ніжна, але ти стільки пережила, що я собі навіть уявити не могла, що ти пройшла. І зараз ти з такою легкою усмішкою розповідаєш, як в тебе шилося з твоїх рук кров. А ти була юна, така амбітна, і багато що в тебе ще залишилося от з того життя так ось, повертаючись до другого чоловіка, в тебе почалося нове життя, ти пішла працювати на телебачення. Угу. Чи може сказати, що сильний чоловік дав тобі можливість займатися тим, чим ти хочеш? А він мене підтримував. Абсолютно, він мені дозволив. Ну, всі, всі в родині говорили, що це дурня. В мене не вірив ніхто. Тому що... Навіть мама, навіть батько. А та ніхто не вірив. Тому що ти різко, уявляєте, 10, ти 10 років тримаєш магазини, все продаєш, йдеш Карпенко Карго і повертаєшся на телебачення, де тобі платять дулю з маком. Ну, тому що ти поки що ніхто. Я перші проекти реально працювала за те, що просто я сказала, що я хочу. Я безкоштовно працювала для того, щоб повернутися на телебачення. Я, я починала з того, що я носила каву. Блін, я носила каву, я вела кастинги за безкоштовно. Я за свої гроші їздила і, і, і їла реально, я купувала. Я, я пам'ятаю, що в мене ще не було дуже сильно грошей. І я казала всім, вони йшли їсти в столову, всі платили гроші. А я казала, я на дієті. Мене Ти собою... не їла? Я діставала гречку, яку я робила на пару, і говорила всім, мені було соромно сказати, що в мене немає грошей. Я діставала гречку, я їла ту гречку і казала, що я на дієті. І всі вірили. Да, ну, блін, ну, я ж а так, ось а розумієш, віри. а тепер відкривається ще одна. Ціна того, що за мрії теж треба платити, Дуже чи може чи погоджуєшся ти з цією фразою? Якщо ти хочеш чогось досягти, ти маєш розуміти, що це важко, що це багато коштує. Тобто, це... умовно, ти від статків від певної. Якості життя навіть готова була відмовитись і відмовилась для того, щоб втілити свої мрії і потрапити на телебачення. Так, ну я, я кажу тобі, що я безкоштовно працювала, і коли мені приходять якісь марамойки з вулиці і говорять, дайте мені одразу, в мене досвіду ноль, я ніфіга не розумію, навчіть мені, будь ласка, отак. от. Але я хочу зробляти як повноцінний редактор майданчика, в якого вже 10 років за плечима, у мене запитання. А що ти зробила? З якого лісу, з якого милого ми маємо тобі платити? Ну блін, ну це неправильно. От, ну, от, зараз. Я б хотіла, знаєш, е, ну, ти, ти щойно сказала е, свої побажання дівчатам? Е, я хочу, у нас є про що говорити, і я знаю, що далі буде сенсація, тому що, друзі, тільки. Ви відчули тільки певний момент того, що знає Ірина. Взагалі про всі телешоу. І в наступній серії нашої з тобою розмови, тому що зараз ефірний час завершується. Uh -huh. Ти готова? пообіцяй мені, що ти готова відкривати всі сенсації всіх реаліті шоу України, всіх топових реаліті шоу України, де ти приймала участь? Ну так, але так. No, uh, я можу давай пов... за... за, дуже багато за кадру про героїв, як, що, як це все відбувається. No, mm -hmm. Знаєш, з першої частини нашої розмови я зрозуміла, що ти не вмієш. <смі> Якщо ти вже прийшла, ти говориш тільки правду, нічого крім правди. Я однозначно зараз uh, не зроблю сенсації, але я скажу про те, що сенсацію зробить Іра. І вже в наступній серії. Uh, ми почуємо всі найпікантніші моменти українських реаліті-шоу, які були на телебаченні на всіх основних телеканалах України. Зараз е, я хочу від тебе попросити тільки одне, щоб е, ти трошки підсумувала і зробила певне побажання для жінок, як е, для сильних жінок світу цього. Ти вже сказала про те, що потрібно бути дівчинкою, але ще буквально декілька слів від тебе про віру. Про свою мрію, як до цього йти? Дивіться, я вважаю так: по-перше, е, знаєте, вірте в те, що робите, і робіть в те, що вірите. От серйозно, це найголовніше. І ще одне: ніколи не бійтеся починати спочатку. Навіть якщо вам 30 років, ну я в 30 років змінила все життя. Пішла на телебачення. Зараз мені 40 років. В 40 років через 10 років шаленого шляху на роботі, на яку про яку я так мріяла. Я все знов спочатку, і я пішла в іншу сферу. Я закінчила роботу на телебаченні. Зараз я працюю арт-директором мережі ресторанів. Афієний так само досвід, я кайфую від того, що я роблю. Але щось мені, Іра, підказує, що з твоїм темпераментом. З твоєю потужністю це ще не останній шалений вчинок. О, але про це та, але, ми поговоримо вже але, в нас серії. чаті. Єдине, про що я вас можу попросити, будь ласка, 30 років афігенний вік для змін, 40 років, офігенний вік для змін, 45 років так само офігенний час для змін. Якщо ви чогось хочете і ви зараз розумієте, що блін, мені 35, я щось оце, це от мені вже пізно. Не пізно. Просто беріть і робіть. Все буде круто. Це неймовірно, це відверта. Ірина Власюк, сценарист, редактор майданчику і зараз арт-директор топових ресторанів міста Києва. В наступній серії ви почуєте такі сенсації, які ще жодного разу. Ніхто не говорив. Це ми вам гарантуємо. Ну а з вами була разом Ірина Власюк. Ну і, звичайно, телепроєкт, Ютуб-проєкт, жіночий почерк я, його ведуча Катя Краснікова. Почуємося і побачимось зовсім скоро.